Як використовуються і засвоюються кошти із резервного фонду державного бюджету, котрі повторно виділено на долання наслідків градопаду, а саме ремонт покрівель, і які необхідно будь-що, а використати до новоріччя, інформували керівники житлово-експлуатаційних організацій. МК «Вжреп» номер 7 має 37 об'єктів. На одних будинках покрівлю вже завершили стелити, інші в процесі роботи, на окремі тільки завезли матеріали. Наприклад, на Мостовій 4 роботи завершено, на Воровського 9 іще працюють, на Житомирського 4 та Желізняка 4 вивезли матеріали. Львівська 22, 75% зроблено. Шевченка 11, завозять матеріал. Житомирська 35, завезли матеріал, ведуться роботи. Житомирська 5, сьогодні завозять матеріал. Вітковського 30А ведуться роботи. Пляжний 10 ведуться роботи. Пляжний 7 зроблено. Європейська 3 завозять матеріали. Європейська 1 почти 75% зроблено. Ведуться роботи на 39-му, завезені матеріали, ведуться роботи. Чернишевського 4 ведуться роботи. Соборна 11 завершено, просто там металу не вистачає, тому ми свій будемо, з підрядчиком ми домовляємося. Житомирська 7, 50% ведуться роботи. Косогірського 2 зроблено, Косогірського 3Б зроблено. Миру 6 зроблено, тільки димоходи вкувати жестю. Додамо їм, бо там теж в кошторисі немає менше. Миру 7 матеріали вивозять. Миру 8 почти закінчено, там 60% вже зроблено. Соборна 4 часть зроблена, частково матеріал теж лежить в мене на базі. Можу показати, в мене все є на вайбері. Житомирська 37 працюють, завезений матеріал і роблять люди. Козацька 58 завезений матеріал, Вінницька 30, 60% зроблено, теж проводяться роботи. Роскова 23Б проводяться роботи почти до завершення. Паризька комуна 43, сьогодні прибуває з Житомира після обіду матеріали. Руська 12 ведуться роботи, Малогвардійська 11 закінчено, Залізняка 9 працюють. Житомирська 28 зроблено, Житомирська 55 зроблено, Мостова 12 зроблено, Руська 3А ведуться роботи, Миру 2 зроблено, Миру 4 зроблено. У Житлоремекс-2 менше об'єктів, всього 10 будинків. Роботи виконані наполовину. На сьогоднішній момент виконані 100% роботи по Вінницькій 3, Вінницька 71, Європейська 10, Шевченка 18, Європейська 12. Эти объекты приняты полностью. Значит, ведутся работы на Театральной 9Б. У этого же подрядчика есть второй объект, Владимирская 15, но приоритет отдали Театральной 9, потому что деревянное перекрытие, погодные условия, все остальное. Значит, все-таки все силы будут брошены на 9Б, а потом приступим к Владимирской 15, там проще немного работать. Есть сложности по Винницкой 19 и по Европейской 20. Пришлось переделывать кошторисы. Міський голова запросив і мешканців міста контролювати хід та якість виконання робіт. Чи насправді ці роботи проводяться? Я дякую присутні, це все, що тільки що сказала керівник ЖЕКу, вона сказала, що присутні всіх на камерах. І я думаю, що кожен зараз, якщо буде матеріал про засідання виконавчого комітету і буде чітко сказано, які дома, то кожен подивиться телевізор, так? Або послухає радіо. І подивиться, чи дійсно роботи виконуються, чи є там майстри на покрівлі, чи їх немає. Я не можу допустити, як міський голова, щоб хоча б якісь копійки були повернуті. Ці кошти повинні виконувати за призначенням і під контролем населення, щоб потім не приходили і сказали, що неякісно щось зробили, або не своєчасно робили. Кабінет міністрів затвердив не взагалом певну суму для міста Бердичева, а на кожний об'єкт. І перевірка буде йти по кожному об'єкту, а не просто взагалі.